Ох, так, те, з чого потрібно було почати минулий раз, але я вирішив ще більш умний. Це власне. Сину Олександра. Ну, в чому була справа? Так, ми розв'язуємо квадратні рівняння за модулем. Модуль у нас поки що простий. От у мене x квадрат, яке співставлено з а за модулом p, де p накладено просте число. От, якщо це рівняння розв'язується, то називається квадратичним лишком. І перед тим, як розв'язувати такі рівняння, ну, було б непогано встановити, чи є а квадратичним лишком, відповідно, чи має рівняння розв'язки взагалі. От. Ми сформулювали два критерії, які і перший, і другий, насправді, фактично зводились до того, що оце число а в степені p мінус 1 навпіл буде або плюс одиниця, або мінус одиниця, в залежності від того, чи є а квадратичним лишком, чи не є. От. Ну, власне, це був критерій Ойлера, критерій Гаусса, він зводився до цього, ну, також до такого ж числа. От. Відповідно, можна розглянути, спеціальний запис, який так і читається. Це символ Лежандра А по П. Який за визначенням буде приймати три можливі значення, потім ми звозимо до двох можливих значень. Так. Значить, він дорівнює одиниці, якщо А квадратичний лишок за модулом П. Він дорівнює мінус одиниці, якщо А квадратичний не лишок за модулом П. І він дорівнює нулю, якщо А поділяється на П. От. Ну, далі ми просто ось цей третій випадок розглядати зазвичай не будемо. У нас будуть правильні А взаємно прості з П. Перевірити взаємну простоту легко. От. Ну і відповідно, критерій Ойлера тепер можна сформулювати через символ Лежандра. Він каже нам, що символ Лежандра буде співставлений з А степенем P мінус 1 навпіл за модулом P. Бо якщо А квадратичний лишок, то це одиниця і це одиниця. А якщо А квадратичний не лишок, то це мінус одиниця і це мінус одиниця. Ну і відповідно критерії Гаусса так само можна написати. Де L, пам'ятаєте, це кількість від'ємних лишків у зведеній системі. От. Але результат це все одно буде символом. Ну і тепер у нас задача, яку у нас задача, суто практично встановити, чи є А квадратичним лишком. Зводимо до задачі обчислити символ Лежандра А за модулом P. Якщо ви обчислюєте, то ви точно будете знати, чи є А квадратичним лишком, чи ні. От. Для цього, для того, щоб його обчислювати, ну, треба сформулювати деякі властивості. От. Без властивостей нікуди. Ну, перша очевидна властивість. Чому дорівнює символ Лежандра 1 по P? Ну, одиниці, звісно. Тому що з одиниці завжди є квадратні корені. Це 1 і мінус 1. Так? Тому одиниця за будь-яким простим модулем є квадратичним лишком. Та й для непростих модулів так само. От. А якщо мінус 1 за модулом P? Ну, там же тоже... Щас. Ну, тут ми люди розуміли. Ойлер критерій довів. Ну, так давайте ним користуватися. Мем?
якось затихли. Mm-hmm. Ну, це просто критерій було, mm-hmm. все. Ми його довели, він працює, можна ним користуватися. Ні, то можна нічого так, ну, типа, завісно в так. Так, ну, тобто, якщо у вас має форму 4К плюс 3, то тут буде що? 4К плюс 2 поділити на 2, тобто 2К плюс 1. Відповідно, тоді мінус 1 ПП дорівнює мінус 1. Відповідно, для модулів такого виду мінус 1 не є квадратичною ручкою. Так. А якщо у вас P має форму 4К плюс 1, то тут буде P мінус 1 4К, ділимо на 2 буде 2К. Це парне число. Відповідно, тут мінус 1 ПП дорівнює 1. Тобто нам не обов'язково взагалі кажуть, що обчислювати мінус 1 у степені. Ми бачимо, що P може мати одну з двох таких форм, оскільки P не парне просте число. Так? І для таких чисел це буде мінус 1, і для таких 1. А? А просте число любое можна писати в такій формі? Ну так. Mm. Ну, не парне. Двійку не можна. Ну, двійку не можна. Всі інші можна. Ну чому? Ну, тому що воно не парне, воно 2t плюс 1. Да. Так, а те в свою чергу може бути парним чи не парним, відповідно. Ня? Добре. Якщо у вас є добуток двох чисел за модулом P, ну відповідно, ти символ жанра. Можна обчислити як добуток двох символів Лежанда. Як довести це на дошки твердження? Ну, знову таки, Ойлер для нас, навіщо критерії довів, так? Тобто у вас ось цей вираз, це буде АБ в степені P-1 навпіл, а це, відповідно, А в степені P-1 навпіл, на Б в степені P-1 навпіл, а це, відповідно, дорівнює ось цього. Тобто, ну, майже очевидно все. Як два корисних наслідки, чому дорівнює символ Лежандра А квадрат, то так? Одиниці. Завжди. Ну, по-перше, тому що А квадрат, очевидно, є квадратичним лишком. Так? От. А по-друге, ну, треба помножити два однакових символи Лежандра. Тобто буде або одиниця в квадраті, або мінус одиниця в квадраті. Маємо одиницю. Так, ну і відповідно, якщо у вас буде АВ квадрат за модулом П, оце Б квадрат можна викинути. Воно ні на що не впливає. Ось. М? Так, з очевидними властивостями розібралися. Тобто, якщо ми можемо число розложити на произведення якогось одного числа і на, ну, на квадрати, то ми можемо... Всі квадрати можна повикидати, так? А не квадрати ми можна перетворити у прилюдок. Так, властивості зараз я їх сформулюю, я потім одну з них доведу, а іншу не доведу, тому що у нас часу взагалі нічого не вистачає. Символ жанра двійки за простим модулом B обчислюється за формулою мінус 1 в степені P квадрат мінус 1 на 8. От. Ну і десь я тут виписував, собі завжди плутаюсь. А, ну як так хитро вийшло? А? Як так хитро вийшло? От я це доведу, і ти побачиш, як це вийшло. Значить, можна що сказати, що якщо P має форму 8К плюс мінус 1, так, то це буде одиниця. Одиниця ж буде, так? Да? Так, да, одиниця. От, а якщо P має форму 8К плюс мінус 3, то це буде мінус 1. Ну, знов-таки, я знаю три доведення цього факту. На два з них мені знадобиться от колекції. Ну так, плюс-мінус. Третє, я сподіваюся, встигнути за 5 хвилин. Так, значить, а що воно нам дає? Якщо у вас тут у чисельнику виникає якесь парне число,
то усі двійки можна виносити, так, і обчислювати окремо за цією формулою. Так що там залишалося чисельник лише непарне число. А з непарними є в нас така властивість. Закон обертання Гаусса, закон квадратичної взаємності Гаусса. Що ти маневріус вращав, Гаусс вращав? Всі вращали. Наталя Львовичина. ЖК. Ви перед камерою це так не шуткували. Так, значить, якщо у вас P і Q непарні прості, то символ Легендра P по Q це буде мінус одиниця в степені P мінус 1 навпіл, мінус одиниця в степені Q мінус 1 навпіл, а тут буде символ Легендра P по Q. А може, а це P по Q? А? Ну, тут P по Q, тут Q по P. Тобто для того, щоб перевернути символ Легендра, ну, треба тут внести якийсь коригуючий знак. Так? Але важливо, що закон працює лише коли ці числа прості. Так? Тобто для непростих ну, це буде трохи згодом. От, і оце я доводити ну, не буду за браком часу, на жаль. Чотири лекції випали, не боє. Що з цим робити? Так. А от першу доведу. Що я сам згадаю, як воно доводиться? Як воно доводиться? А за критерієм Гаусса воно доводиться. На мінус один степені. Насправді ця степінь це просто зручний запис того, що відбувається ось тут. Тобто, фактично, який лишив за модулом 8, дає ваше просте число. Ну, можете переконатися, що це буде для цих чисел парним, а для цих чисел непарним. Це не так, щоб складно. Да? Тому доводити буду у формі, що це буде плюс 1, якщо P. Це 8k плюс мінус 1 і мінус 1, якщо p це 8k плюс мінус 3. Значить, за критерієм Гаусса у нас символ Легендра 2 по p буде мінус 1 в степені l, де l це кількість від'ємних лишків. У цій нашій множині z, n з зірочкою в кружечку, так, тобто лишків, які мають найменше абсолютне значення. Значить, серед чисел яких треба двійку помножити на всі найменші абсолютні значення, які були від 1 до p-1 навколо. Тобто це буде 2 помножити на 1, 2 помножити на 2, 2 помножити на 3, 2 помножити на p-1 навколо. Да? Минулої лекції наприкінці було. Тобто беремо всі числа 1, 2, 3, p-1 навколо, множимо на 2. Серед цих чисел, якщо їх звести знов таку систему з мінімальними абсолютними значеннями, треба обчислити кількість від'єднань. Але що ми бачимо? Що фактично це 2, 4, 6, 8, P-1, так, це усі парні числа за модулом D. Так? А в якому випадку число буде від'ємним, якщо його звести у систему з найменшими абсолютними значеннями? Ну, лише тоді, коли воно буде перевищувати P навпіл. Так? Тобто, та якщо число більше за P навпіл, так, то після зведення воно буде від'ємним.
завжди. Ну, тобто треба тепер тут просто обчислити загальну кількість чисел, яка більше за пенавка. Тут я скористуюсь чіткодом. Очевидно, що якщо у вас є інтервал чисел від 1 до х, то скільки там буде парних чисел? І цілу частину цього. Так, цілу частину. Тобто, чисел, які менше за пенавки, ну чому я пишу і тут строго, тому що p не парне число, і пенавки не ціле взагалі, так? От. І буде ціла частина від пенавки розділити на 2. Ну, тобто, фактично, ціла частина від p на 4. Згадно? От. І то відно чисел, які будуть більше за пенавки, буде скільки? Чого лише? Єсть і більше. Ну, а скільки тут взагалі? Що ти сіло? Ну, по мінус 1, отнять. По мінус 1 навпіл. Мінус 1, 2, мінус 1. Мінус ось це вирос. Згодні? Ну, тепер треба просто підрахувати кількість L для різних значень P. Ось і все. Так, і що ми бачимо? Якщо P дорівнює 8k плюс 1, чому дорівнює L? 8k плюс 1 мінус 1 8k розділити на 2, це буде 4k. Так. А тут буде що? Ну, 2k плюс 1 четверта. 1 четверту відкидаємо, тому що ціла частина. Мінус 2k. Залишається 2k. Побачите, парне число. Якщо L парне число, то тут плюс 1 і маємо ось це. Да? Добре. Наступний випадок. P 8k плюс 3. От, що тут маємо? Тут буде 8k плюс 2 поділити навпіл 2k плюс 1. Тут буде 2k плюс 3 четверти. 4k. Молодці, хвалю. Ось. Так, так, звісно, що 4k плюс 1. А тут буде, ну, знов таки, ділимо на 4, буде 2k плюс 3 четверти. 3 четверти відкидається. Мінус 2k. 2k плюс 1. Ага, не парне число. Відповідно, ось це мінус 1, маємо ось це випадок. Так? P дорівнює 8k плюс 5. Ну, 8k плюс 5 це насправді 8k мінус 3, але для іншого k. Так? Але тут мінус 1, тому простіше ось таке розпишати. Так? Так, що маємо? Буде 8k плюс 4 поділити навпіл. Це 2k плюс 2. Так? 4k плюс 4. Так. От. Мінус. Ділимо це на 4. Буде 2k плюс 1 і 1 четверта. 5. Так? Ні, буде відповідно 2k плюс 1. Так? От. Ну і тепер віднімаємо, буде знову 2k плюс 1. От. І знову непарне число. І ми знову маємо тут і другий випадок. Ну і нарешті 8k плюс 7. Так, там буде 8k плюс 6 ділимо на 2, 2k плюс 3, 4k плюс 3, так? От, а тут буде, значить, 2k плюс 7 четвертих, тобто 1 і 3 четвертих, так? Відповідно, знов таки, 2k плюс 1. Ну і маємо 2k плюс 2. І це парне число. Ну і все, і останній четвертий випадок тут ми розглянемо. А, сейчас. Там у нас же не 2k плюс 3 будет в этом. Да. В самом последнем, в отнимании.
там 2К і плюс... Ні, ну розділи це на 4. Да. Там буде 2К і 7 четвертих. 7 четвертих менше за 2, але більше за 1. Да, да. Так? Конечно. От. Ну, власне, це. Завершує доведення. Так. От. Ну, оце, насправді, доводиться дуже схоже, але... Знов-таки, я підраховую, скільки в мене часу залишилось. Я нічого не встигаю. Як казав білий король у лісі, стрим. Боже, як воно українське. Країна чудесна. Країна чудесна. Я зараз, що скажу про це гіння? Так, Так, тоді робимо паузу. Я чувствую нажатки на